Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже простий та актуальний наш час пиріг з абрикосами на сковороді. Починаю готувати. У мисці змішую яйця, щепку солі, цукор та ванільний цукор. Трохи збиваю вінчиком, щоб розчинився цукор. Вливаю олію та молоко і ще збиваю масу. В борошно додаю розпушувач та перемішую. Всипаю борошно в рідку масу та перемішую, щоб не було грудочок. Сковорідку діаметром 24 см змащую олією. Дно сковорідки застеляю пергаментом і його також змащую олією. Виливаю половину тіста в сковорідку. З абрикосів я видалила кісточки і викладаю їх на тісто. Виливаю другу половину тіста. Сковорідку я накрила кришкою і випікаю пиріг на мінімальному вогні 40-50 хвилин. Якщо на кришці з'являється конденсат, то я його витираю рушничком. Коли тісто вже не липне до руки, я проходжу лопаткою по краях пирога. Перевертаю пиріг на миску, яку я застелила пергаментом, змащеним олією. Пиріг на пергаменті я повернула в сковорідку. Готую його ще 10 хвилин на мінімальному вогні під кришкою. Цей пиріг готується без міксера на сковороді, що дуже актуально в наш час. Його можна приготувати з будь-якими фруктами або ягодами, наприклад, з абрикосами. Пиріг виходить смачним, соковитим та ніжним. Порадуйте своїх рідних та близьких такою простою смачною випічкою. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра! Та до нових кулінарних зустрічей!